Шановні кігрочани, шановна молодь, ви знаєте, сьогодні державне свято, яке святкується на рівні держави, і свято для тих, кому більше 10 і чуть менше, ніж 80, того, що це дійсно свято молодості, свято краси, свято любові. Як би там не було, коли є праця, є відпочинок. Я хочу вам побажати від імені Ківерцівської міської ради, від імені виконавчого комітету, дійсно, щоб сьогоднішній день був насичений для вас відпочинком, розвагами, концертами, які для вас підготували і аматори районного культури та наші спонсори. Тому гарно провести день, завжди бути ціленаправленими, розумними, вдумливими в своїх діях та поступках. І дійсно, поки молодий, потрібно творити, творити і творити, щоб було серйозне таке підґрунтя для майбутнього України. Свято вас! Так дивляться на мене, що цілий світ